Добрий день, українці! Триває 205-та доба нашого героїчного протистояння підступній агресії з боку РФ. Збройні сили України героїчно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють майже цілодобово. Дніпропетровщина, Кривий Ріг. Попри намагання ворога бомбардувати гідротехнічні споруди Кривого Рогу, станом на зараз ми продовжуємо ліквідовувати всі наслідки. В районі парку Мершавцева максимальний рівень води сягав 190 см, зараз 20 см. Подібна динаміка спаду у всіх районах міста. Окремо триває робота із пошкодженими об'єктами. Підрозділи ДСНС проводять роботи по відкачці води в будинках Інгулецького та Центрально-міського районів. Залишається підтопленими 43 із 116 приватних житлових будинків та присадибних ділянок. Найближчим часом все полагодимо. Тримаємо ситуацію на контролі. Харківщина. Звільнено 421 населений пункт. У звільнені райони постійно відправляємо гуманітарний вантаж, незважаючи на обстріли. Балаклійська громада вже отримала понад 100 тонн продуктів. Незабаром туди спрямують генератори, будматеріали, медикаменти та іншу допомогу. Пенсіонери Чкалівської, Балаклійської та Шевченківської громад вже отримують пенсії. На деокупованих територіях Харківщини тривають роботи з відновлення житлової та критичної інфраструктури. Харківгаз там, де це можливо, проводить обстеження та оцінку зруйнованих мереж для відновлення об'єктів газорозподільної системи. Піротехнічні підрозділи ДСНС працюють над розмінуванням територій. За тиждень роботи вже розміновано понад 24 гектари території Харківської області та знешкоджено майже 1000 вибухонебезпечних предметів. Чернігівщина в селі Ягідне Іванівської територіальної громади відновили 15 багатоквартирних будинків. Сумська область. Вже відновили 893 об'єкти, серед них 465 об'єктів приватної забудови, 135 багатоповерхівок, 27 шкіл, 25 об'єктів ЖКГ, 17 закладів охорони здоров'я, 14 адміністративних будівель, 10 дитячих садочків, 6 закладів вищої освіти, 3 заклади культури. Триває відновлення 15 багатоповерхівок, 9 закладів освіти, 7 адміністративних будівель. Щодо обов'язкової евакуації населення з Донеччини, станом на зараз вже евакуйовано майже 17 тисяч осіб, з них 2776 дітей. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми сильні та незламні духом. Ми українці і ми переможемо.